В ефірі новини на ЮА-Волинь. Сьогодні у випуску. Державне бюро розслідувань розслідує втечу з військової частини у Володимирі-Волинському солдата-строковика. Стан студента, у якого діагностували менінгококову інфекцію, поліпшився. На головній площі Луцька з'явилася інсталяція на пасхальну тематику. З випуском у студії Оксана Євпак. Вітаю вас. На Волині тривають пошуки солдата-строковика 14-ї окремої механізованої бригади, яка дислокується у місті Володимирі-Волинському. Хлопець самовільно залишив місце несення служби напередодні близько 9-ї вечора озброєним, розповіла речниця бригади Надія Замрига. Солдат Артем Григоренко, уродженець Миколаївської області 2000 року народження, залишив частину під час виконання військових обов'язків. На військову службу даний військовослужбовець був призваний в листопаді 2018 року Братським районним військовим комісаріатом Миколаївської області. В нашій військовій частині він проходить службу січня 2019 року. Проживає в селі Новомар'ївка Братського району Миколаївської області. На даний момент командуванням військової частини вжито максимально можливих заходів для встановлення місця знаходження та затримання військовослужбовця. Ведеться посилена розшукова робота спільно з представниками військової служби правопорядку Збройних сил України та представниками Національної поліції. Правоохоронці від учора розшукують втікача на території Волині, підтвердив інформацію речник управління Нацполіції Віктор Гомоль. Виїзди з Володимира-Волинського перекрили, в області ввели план перехоплення «Сирена», перекриті усі виїзди з Луцька, патрульні перевіряють машини і шукають втікача. Спецоперація під назвою «Сирена». По розшуку і затриманню усіх. Наразі зупиняємо всі транспортні засоби, перевіряємо вміст транспортних засобів, перевіряємо осіб і їх встановлення. Я подальше. Справою про втечу армійця займається територіальне управління Державного бюро розслідувань у Львові. Нині розпочали досудове розслідування за фактом самовільного залишення військовослужбовцем військової частини. Телефоном розповів заступник начальника слідчого відділу відомства Святослав Притула. При собі солдат мав зброю, автомат Калашникова, каже він. На території Волинської області введено спеціальну поліцейську операцію і розпочато досудове розслідування, передбачено покарання у виді позбавлення волі на строк 5-10 років. Правоохоронці відстежують, чи виходив солдат Артем Григоренко на зв'язок з рідними у Миколаївській області, розповів Олександр Жолудь, заступник військового комісара Миколаєва. Він був призваний в 18 років за власним бажанням, пішов добровольно, хоча мав змогу на відстрочку до 20 років, згідно з указом президента про призов на строкову службу, але пішов добровольно та виявляв бажання в подальшому залишитися на військову службу за контрактом. За місцем проживання, з навчального закладу, де він проходив навчання, характеризується тільки з позитивного боку. Родина повна, має 4 братів та сестер. Старший син в родині, ведеться постійна робота з рідними, близькими, тому що хлопцю лише 19 років і він в будь-якому випадку вийде на зв'язок або з рідними, або з друзями, дівчиною. Тому будемо сподіватися, що в ближайший час це питання вирішиться. Студенту, у якого 2 квітня діагностували менінгококову інфекцію, стало ліпше. Про це Суспільному телефоном повідомив головний лікар Волинської обласної інфекційної лікарні Руслан Морочковський. Деталі медик пообіцяв розповісти завтра, 18 квітня. Хворий 16-річний першокурсник з селища Цумань. Педагогиня Алла Тортина каже, студентові стало зле під час навчального процесу. З лихоманкою та головним болем він звернувся до медичної сестри училища. Учня одразу направили до інфекційної лікарні. Через важкий перебіг хвороби студент потрапив до реанімації. У навчальному закладі ввели карантинні заходи. У нас проводилося щодня вологе прибирання з дезінфекції
проводилася дезінфекція приміщення. Група, та, в якій учень навчався, була ізольована в окрему кімнату на карантині протягом 10 днів. За 10 днів більше випадків захворювання в нас не було виявлено. Санстанція в нас приблизно контактних осіб виявили 150 чоловік. Це викладачі, які викладали в цій групі, і учні першокурсників переважній більшості. Це було 150 чоловік. Зі слів завідувачки епідеміологічного нагляду Волинського лабораторного центру, частина одногрупників хлопця та один викладач виявилися носіями менінгококової інфекції. У них діагностували локалізовані форми хвороби. Було виявлено 12 носіїв менінгококової інфекції, і після огляду інфекціоніста шестеро з них було госпіталізовано. Це вперше в нас таке вогнище, котре ми зафіксували з великою кількістю виділених менінгококів серед контактних осіб. Станом на сьогодні першокурсник перебуває на лікуванні у обласній інфекційній лікарні. 12 носіїв інфекції лікуються амбулаторно, розповіла Ірина Єнжиєвська. За 5 років в області було зафіксовано 50 спалахів менінгококу, каже завідувачка відділу лабораторного центру. Троє людей померли. В Луцькому училищі цей випадок став четвертим зафіксованим від початку року. Окружна виборча комісія Луцька отримала бюлетені для другого туру президентських виборів, розповідає голова ОВК Марія Парфенюк. Вона каже, розробили графік для представників дільничних виборчих комісій, які в п'ятницю приїжджатимуть за бюлетнями з 9 години ранку. Марія Парфенюк говорить, що їх мають поштампувати до неділі. Окружна виборча комісія 22-го територіального виборчого округу вчора, тобто 16 квітня, отримала від представника Центральної виборчої комісії бюлетені в кількості 157 тисяч 744 бюлетені. Зараз вони в нас заховані в кімнаті, опечатані, біля них чергують міліціонери. На дільниці ми їх будемо віддавати в 19-го в п'ятницю. У Луцьку сьогодні почали працювати інспектори з паркування. Закон, який вступив у силу у вересні 2018-го, дозволив органам місцевої влади фіксувати порушення правил дорожнього руху. Співробітники муніципальної варти фіксують порушення і виписують водіям постанови. Як сприйняли нововведення луцькі водії, дивіться у сюжеті. Це інспектори з паркування департаменту муніципальної варти Луцької міської ради. Сьогодні вони вперше вийшли на вулиці міста. Водійка цієї машини щойно залишила її в забороненому місці, каже інспектор Костянтин Губиш. Ми стоїмо на крайню точку перехрестя, наводимо лазерним світловіддаленіром на автомобілі. Він показує дійсно відстань, яка перебуває від перехрестя. Він є в нас повіреним та сертифікованим. Автомобіль перебуває за 4 метри від перехрещуваної частини, тому це є порушенням правил дорожнього руху. Водій порушила частину 3 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме зупинилась ближче 10 метрів від перехрещуваної дорожньої частини. Тому їй буде залишено повідомлення під склочисником автомобіля, за яким вона може сплатити даний штраф або може оскаржити його протягом 10-денного терміну в суді. Водієві буде також надіслана рекомендованим листом за адресою його проживання постанова про притягнення до адміністративної відповідальності. Інспектори на місці друкують повідомлення про порушення і залишають його під склоочисником автомобіля. Виносять повідомлення і постанови безпосередньо на місці в цифровому форматі. На даний момент в Україні я не знаю, щоб хто так працював. Зручний формат, тому що основи правопорушення, хто чим як вчинене, куди треба сплатити, як розглядається. І окрім того, в такій постанові є вказані матеріали про те, що може особа сплатити штраф з 50% знижкою у пільговий так називаємий період впродовж 10 днів. Власниця машини Іванна, яка не захотіла називати своє прізвище, каже, визнає, що порушила правила паркування. В принципі, я добре ставлюся. Я згідна з тим, що я порушила, якби я в це не врахувала. Я тут завжди ставила і не враховувала те, що поворот. Я ставила перед знаком. Мушу заплатити. Водія цієї машини, який припаркувався ближче, ніж за 10 метрів від пішохідного переходу, інспектори не дочекалися. Ми виявили правопорушення,
зафіксували його в режимі фотозйомки. І в зв'язку з тим, що правопорушника, водія не виявлено на місці порушення, в такому випадку, відповідно до чинного законодавства, залишено повідомлення водію, особі, яка фактично керувала транспортним засобом, що притягнуто до адміністративної відповідальності. Штраф передбачає 255 гривень. Тут видно, що автомобіль припаркований з порушенням, тому що відстань до перехрестя становить 3,8 метра. Дозволено має бути більше 10 метрів. Це повідомлення про притягнення до адміністративної відповідальності. Там все вказано, як ви можете оплатити штраф, де ви можете ознайомитися з фотодоказами на сайті. Так. Я вам дуже вдячний. Як ви до цього ставитесь, до речі? Це ж нововведення в нас в місті, утримувати такі під склом. Скажіть, як водій, чесно. Покращення вже сьогодні. Якби було б місце десь по-людськи стати, будьте певні, моєї авто тут не було. Все, що я можу сказати. Тобто можна сказати, що да, чоловік винний, там все. Но турбота про місто від влади, я думаю, не до кінця відпрацьована. Мінімум має бути дві фотографії з моментом фіксування, де він саме порушив правила дорожнього руху, а також має бути геолокація, прив'язка, де буде вказано, в якому саме місці він розташував свій транспортний засіб з порушенням. Від сьогодні у Луцьку працюватимуть троє інспекторів з паркування. Зі слів Юлії Сиротинської, до кінця року повноваження виносити постанови про порушення планують надати понад 30 співробітникам департаменту муніципальної варти. Свято для мам, які виховують дітей з інвалідністю, влаштувала ковальчанка Марина Громова. За ініціативою у Ковалі відбувся проект «Я особлива мама», учасниками якого стали 16 волинянок. Як минуло свято? Дивіться у відео. Для більшості з них все відбувалося вперше. Заняття з йоги, прогулянки на конях, гра в боулінг, розповідає організаторка Марина Громова. Впродовж двох днів для 16 волинянок, які виховують дітей з інвалідністю, організували дозвілля. Учасників проєкту «Я особлива мама» відбирали через соціальні мережі. Дуже гарно, що нас всіх об'єднало в радості, в такому захопленні, в гарному настрої. Сьогодні ми зранку зустрілися, ніби вже всіх і знаючи. Ну, така, знаєте, всіх охопила радість і захоплення, що ми знаємо один одного, напевно, давно. Зранку ми вже купили такого здорового, оздоровчого чаю, коктейлю, їздили на йогу. Перед вечіркою з жінками попрацювали візажисти та перукарі. Її повсякденне життя присвячено дитині. А тут все інакше, розповіла ковальчанка Тетяна Горчанюк. Цей проект дав нам можливість зрозуміти, наскільки ми сильні і що ми можемо. Кожна з нас набралася досвіду, мотивації, підтримки. І вона знає, що це все можливо. Кожна з учасниць розповіла про своє життя. Організаторка проекту Марина Громова сама виховує трьох дітей – двох синів та доньку. Сину Станіславу скоро 13, він – особлива дитина. Цей благодійний проект для нього, каже Марина Громова. Надихала моя дитина. В першу чергу це моє дитя, я йому дуже дякую. Мені дуже б хотілося, щоб він тут був присутній, але просто ну, це є проект для мам. І так як, ну, самі розумієте, я вже його не брала, тому що ми всі тут особливі мами, 16 нас. І це чисто для нас свято. І мені дуже хотілося, щоб мами відчули себе вже без діток. Але це моє є натхнення, це є моя муза. Кожна з учасниць отримала подарунки. Дуже переживала, що то має бути, як бути. Я в Ковалі перший раз взагалі на йозі була, попробувала, там купа емоцій були. І ну, на кінній цій фермі взагалі дуже гарно. Це зовсім дві різні категорії людей, які були вчора і сьогодні. Вони наповнені емоціями. Ви не уявляєте, настільки було приємно бачити їх після мейкапу, після зачіски, манікюру. І коли фотозйомка була, вони просто розслабились, відчули себе жінками. Така велика сім'я, ви бачите, багато людей прийшло. Я дуже дякую. Емоції просто зашкалюють. Організаторка Марина Громова каже, проект для особливих мам у Ковалі планує розвивати. На театральному майдані у Луцьку з'явилась інсталяція на пасхальну тематику. 5 великих писанок та птахи. Усі предмети виконані у народному стилі та демонструють характерні особливості волинського мистецтва, розповів директор Луцької художньої школи Іван Гаврилюк. Детальніше у відео.
Конструкції писанок створені з металопластику та виготовлені у Харкові на замовлення Луцької міської ради. Розписати макети довірили викладачам Луцької художньої школи, каже директор школи Іван Гаврилюк. Це все йде на волинську тематику, тобто воно такі несуть якісь елементи автентичності для того, щоб все-таки говорилось про наші традиції місцеві. Вони прикрашають вулицю і вони передають якийсь характер, передають особливий такий передсвятковий стан для міста. І, очевидно, людям буде цікаво і сфотографуватись біля них, ну і врешті-решт, чисто для пізнання, побачити в такому масштабі волинську писанку. Писанки виконані у традиційних волинських кольорах – зеленому, бузковому та бордовому, розповіла Людмила Салинська. Вона розписувала одну з них. Називається оця бузок. Це чисто такі волинські і холмські, оце в нас наближені такі тепер корінь, ну як зараз, так? То це в нас на основі волинських писанок, сорока клинка, вітрячки ось там є, баранчики, ота от зелена писанка. Писанки доповнюють символічні дерева з птахами. У металевих каркасах – рушники, аплікації на яких імітують дерево життя та смугасте волинське рядно, каже Іван Гаврилюк. Лучани про мистецьку інсталяцію говорять таке. Дуже допомагає. Все, що в місті робиться для людей, і люди дуже звертають на то увагу, піднімається настрій. Потрібно ставити такі інсталяції, тому що вони створюють святковий настрій як лучанам, так і іншим туристам, які приїжджають до нас у Луцьку. Вони можуть побачити усю красу і творчість нашої Волинської області. Я знаю Сускова Пасха, і мені подобається ці ляльєчка. 80 волинян отримали подарунки за перемогу у конкурсі дитячого малюнку «Дитинство зігріте Україною». На творче змагання надіслали майже 400 робіт, розповіла організаторка заходу, керівниця обласного відділення Дитячого фонду України Олена Грінченко. Що малювали діти? Далі у сюжеті. 9-річна Олена Крась розглядає свою роботу. Каже, на нагородження приїхала з селища міського типу Іваничі. На моєму малюнку зображена українка, яка тримає сонце, зігріває Україну. Цим малюнком я хотіла передати, що потрібно любити Україну. Над малюнком дівчина працювала під керівництвом вчительки Лілії Корніюк. Роботу виконала кольоровими олівцями. В школі за програмою не вимагають по темах якісь малюнки від дітей малювати, взагалі пов'язані з Україною. А на таких конкурсах діти можуть вже якісь пошукові роботи вести, щось із історії брати і щось цікавіше придумувати для таких малюнків, бо вони знають, що це конкурс, це важливіше, ніж просто в школі здати малюнок. Приїхала з міста Горохова на нагородження Іанна Присяжна. Дівчина каже, її робота має назву «Щасливе дитинство». Виконувала свою роботу фарбами гуаш. Хотіла показати щасливе дитинство дітей в незалежній Україні. Тут присутні набагато гарніші роботи за мою. Тут в кожного свій талант, кожен виконує в різному стилі, і мені дуже подобається більшість присутніх тут робіт. Навіть деякими людьми, які тут малюють, я захоплююсь. Мій малюнок називається «Я люблю Україну». Я малювала веселих дітей. Я зобразила ось тут дочку та її матір, так як в мене це найбільше асоціюється з таким якимось душевним теплом та Україною. Малювала я цю картину акварелью і відносно зайняло недовго, десь приблизно пару годин. На конкурс було надіслано 394 роботи, каже організаторка заходу Олена Грінченко. 43 дитини, які зайняли місця перше, друге, третє. І понад 40 дітей, які активну участь взяли. Мета цього конкурсу – побачити, як діти нашу Україну люблять, як вони поважають нашу Україну. Учасники конкурсу дитячого малюнку «Дитинство зігріте Україною» отримали подарунки. О 19:20 в ефірі «ЮА Волинь» тема дня, про що йтиметься у сьогоднішній розмові, розповість моя колега Олена Чернуха. Вітаю, Оксано, вітаю глядачі. Про витік фільтратів на сміттєзвалищі у селі Брище Луцького району. Які шляхи вирішення цієї проблеми бачить і розглядає Луцька міська рада, говоримо у темі дня за декілька хвилин. Гості студії Григорій Недопад, перший заступник Луцького міського голови, а також Юрій Крась, директор департаменту житлово-комунального господарства Луцької міської ради. Телефон прямого ефіру 77 02 42, тож дочекайтеся, не перемикайте.
Це уся інформація. Дякуємо вам за увагу. Більше новин на нашій офіційній сторінці UA Волинь у Facebook. Зичу вам приємного, вдалого вечора.